Чому росіяни так люблять Сталіна? Як Росія переписує історію? Як цьому протистояти? Про все це ми поговоримо далі із Аліною Пониполяк, кандидаткою історичних наук, експерткою Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, я вас вітаю. Вітаю. От щойно в ефірі ми бачили матеріал про зникнення меморіальних табличок останньої адреси. Це таблички, на яких були імена діячів культури, розстріляних в сталінські часи. Якщо це не вандалізм, якщо справді це така цілеспрямована акція російської влади, чи не перебільшують вони значення цих табличок? Адже ну це ж просто таблички. Це цілеспрямована акція російської влади. Ми повинні зняти рожеві окуляри і врешті-решт зрозуміти, що ця країна себе вважає правонаступницею СРСР, ця країна-агресорка. Вони і далі проводять політику тоталітарну як по відношенню до свого населення, так і зрозуміло агресивну політику по відношенню до своїх сусідів, до нас, до українців. Зрозумійте, в час, коли там існували найбільші концентраційні табори, в час, коли розстрілювалася вся еліта, як культурна, мистецька, і ця зміна, яку ми бачимо, ці зняття цих табличок, насправді це не перший прецедент в цьому, наприклад, році. Такі прецеденти ще були в 19-му році, в 20-му році. Довго до повномасштабного вторгнення ми можемо говорити про те, що з 2013 року йде оце десятиліття Сталіна в прямому сенсі. З 2013 року, коли Путін намагався себе показати, що він є предтечею саме, що Сталін був предтечею до Путіна. І те, що на законодавчому рівні в Росії намагаються заборонити там критику Сталіна або ж його там порівняння дій в часи Другої світової війни в Росії. Це Велика Отечественна війна з діями Гітлера, адже ми пам'ятаємо, що на початку війни Сталін і Гітлер були союзниками, і в подальшому там дії ті ж самі розвиток ГУЛАГу, концентраційних таборів в Совєтському Союзі і в нацистській Німеччині. Це все вважається поза законом в Росії. І сумно, але ось це десятиліття глорифікації особи тирана, воно дуже сильно вплинуло і на самих росіян, і близько 70% росіян вважають Сталіна героєм. І ба більше, ми знаємо, що відбувалися моніторинги в самій Росії відомого там в них Левада-центру. Можна йому довіряти, можна не довіряти, але Сталін зайняв перше місце, на думку росіян, найвеличніших осіб. І, до речі, в цю п'ятірку війшов їхній діючий президент. Угу. А якщо говорити про цю підтримку Сталіна, про цифри, які ви навели, чи лише тут у пропаганді справа? Можливо, є ще інші якісь причини? Можливо, росіяни, наприклад, були готові сприйняти цю пропаганду, яку їм давали? Безумовно, вони були готові приймати цю пропаганду і розуміючи навіть те, що в їхніх же родинах відбувалися масові репресії. Далеко там не треба йти, коли в маленькому містечку відкривають пам'ятник 20-метровому Сталіну і присутня російська актриса, якої дідусь був репресований в 1933 році. І вона говорить про те, що не дивлячись на те, що Сталін репресував і знищив мого діда, я підтримую Сталіна, і його політика врятувала, як вона каже, велику страну. Але ж ми прекрасно розуміємо, що це є загроза для нас. Ми не повинні орієнтуватися на те, що є популярне в Росії, але ми повинні розуміти, ким є росіяни сьогодні і що вони хочуть на нашій землі. І оці ось маленькі такі докази того, що не знаю, там на території заводів, звичайних заводів, відкриваються пам'ятники диктаторів, і політика, агресивна політика Путіна, це все лише його між Сталіном і Путіним робить штучно знак дорівнює. При тому, що на початку своєї кар'єри, як ми згадаємо, Путін себе декларував як демократичного лідера.
А загалом, якщо ми говоримо про якісь цифри з часів правління Сталіна, чи є якась остаточна кількість репресованих в Росії або заморених голодом? І чи взагалі є там якісь намагання озвучувати такі цифри? До повномасштабного вторгнення існувала така організація «Меморіал», а також існував музей історії ГУЛАГу. І ось якраз музей історії ГУЛАГу стверджував для своїх відвідувачів, враховуючи там архівні дані, що близько з 1930 по 1950 роки в ГУЛАЗі було знищено близько 22 мільйонів осіб. Це така потужна цифра, бо навіть якщо ми хочемо порівняти з тими ж самими нацистськими концентраційними таборами, бо діяли вони фактично однаково, в ті ж самі періоди, там з 1933 по 1945 рік, нацисти замордували близько 2,5 мільйонів осіб. Отже, ми можемо зрозуміти, що масштаби репресії в Совєтському Союзі були в десятки разів більшими. Ба більше, саме за Сталіна існували спеціальні табори для дітей. Від 12 років існували концентраційні табори, діти, які досягали 12 років, вони також, якщо їх там запідозрювали в чомусь, мусили йти до концентраційних таборів. І ще дуже така важлива цифра, що протягом всього періоду панування Сталіна було забрано дітей так званих ворогів народів близько 25 тисяч. З цих 25 тисяч дітей відправлено до сиротинців 22,5 тисячі дітей. Лише 2 тисячі дітей було повернуто до їхніх батьків. Отже, це колосальна трагедія. І ця людина, яка, ми навіть ось по цифрам можемо з вами побачити, яка керувала на той час цією країною, тією країною, на жаль, в якій ми також на той час знаходилися. Якщо ми говоримо про українців взагалі, бо ми не можемо не від'єднувати також і українців в цій трагічній сторінці історії, то нас загал від репресій Сталіна дослідники різні дають. Американські і українські, ми сходимося в тій цифрі, що близько від 15 мільйонів осіб до 20 мільйонів осіб українців були знищені сталінським режимом. Це лише сталінським режимом. Ми не говоримо за все існування тоталітарної імперії. Отже, банальність зла, згадуючи ту ж саму Ганну Арендт, яка говорила, що банальність зла є в деталях. І ці деталі, на жаль, дуже часто не помічають звичайні люди, які часом стають просто частиною цієї системи, репресивної системи. І в Совєтському Союзі говорили так, що Союз – це велика тюрма народів, яка складається з тих, хто сидять, і тих, хто охороняють. І через це ось на той час і ми бачимо страх, тотальний страх держави, державних інституцій, в якому жили тогочасні люди. І це передалося росіянам. Мушу визнати, що нам також частково це передалося, але ми бачимо, як наша держава протягом існування і протягом відновлення нашої незалежності цих 30 років, ми бачимо, що поступово ми намагаємося переосмислювати своє минуле. Росія ж це переосмислення не відбулося в них цього переосмислення, на жаль. Добре, якщо говорити про переосмислення історії українцями, ви, наскільки я знаю, багато їздите з лекціями по Україні. Як по-вашому, чи стали люди більше цікавитися історією? Можливо, в регіональному розрізі якісь регіони, можливо, ви щось помітили, що в якомусь регіоні, наприклад, цікавляться історією більше, ніж в іншому? Так, дійсно, ми з
Завіваш – це таке медіа, яке має свій подкаст «Вулиця історії України», де ми спільно об'їздили 5 прифронтових міст. Це Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв і Одеса. І ось по проводженню лекцій в цих містах я помітила дуже велику зацікавленість людей історією України. На жаль, через те, що, на жаль, дійсно, повномасштабне вторгнення дало той поштовх українців, для багатьох українців, читати багато своєї історії, дізнаватися своєї історії, шукати на просторах інтернету. Дуже велику роль відіграв відомий американський історик Тімоті Снайдер, який давав лекції для Єльського університету. Вони є на Ютубі англійською мовою, знаю, є ще переклад. Це також є таким заохоченням для того, щоб українці вивчали і чули свою історію не тільки від своїх дослідників і своїх істориків, але і за кордоном. Це ми бачимо зацікавлення не тільки в Україні історією України, але і за кордоном, в Штатах, по всій території Європи. Але мене найбільше всього здивувало те, що ось в прифронтових містах, які фактично кожен день відчувають так звану руську дружбу, так, братський народ, як ми розуміємо, люди все більше починають йти до крамниць і читати історію. І мені дуже сильно запам'ятався хлопчик в Миколаєві, який з Пласту був, і який підійшов до мене і попросив, щоб я йому допомогла з тими книжками, які розповідають нашу історію без пропаганди і на основі джерел. А я всіх українців закликаю також відвідувати лекції і читати книжки, наші книжки. Приєднуюся до вашого заклику. Дуже вам дякую за, як завжди, цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами була Аліна Панепаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці. Дякую вам ще раз. Дякую.